вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 335-й день спротиву України російській агресії. І ще один крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі. Є розлючений, бо загинули мирні мешканці. Дніпро відвідав Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Він побував біля будинку, в який влучила російська ракета 14 січня. Комісар ООН побачив на власні очі, що залишилося від житлового будинку на Перемозі. Представники обласної влади обговорили з паном Гранді подальшу співпрацю щодо допомоги постраждалим. А також питання підтримки українців, які через війну переїхали до нашої області. Філіппо Гранді, в свою чергу, сказав, що захоплюється відвагою українців, висловив підтримку Україні від усього цивілізованого світу та вшанував пам'ять загиблих жителів багатоповерхівки. В мене нема слів, щоб прокоментувати все це. І мені дуже шкода, особливо за тих 46 людей, які загинули тут, включаючи дітей. І я дуже розлючений, тому що, знову ж таки, мирні жителі загинули у цій війні. Порушення життя мирних жителів, руйнування мирної інфраструктури – це найгірше вплив, який можна мати під час війни. І наскільки ми бачимо, що це дійсно мирний будинок. Що вціліло, розберуть, зруйноване демонтують. У багатоповерхівці на Перемозі, що 14 січня постраждала від російської ракети, проводять інструментальну експертизу. Фахівці оцінюють стан конструкції. Згодом на основі технічних висновків місто замовить проєкт із відновлення. Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю і визначаємо, що це за деформації. Третій корпус, другий і третій під'їзд, вони розрушені повністю, відновленню не підлежать. Що стосується експертизи первого подъезда, то она еще продолжается, но по предварительным первым осмотрам ясно, что этот подъезд пострадал минимально и, скорее всего, там, возможно, жители останутся проживать, потому что критических разрушений на этом подъезде нет. Паралельно Дніпро займається відновленням вікон у сусідніх будинках ОСББ. Вони теж постраждали від атаки окупантів. Одразу після трагедії комунальники затягнули отвори плівкою. Нині вже встановили 250 склопакетів. У нас будинки ОСББ, що по околицям постраждало 9 будинків. Пошкодження у них – це вікна, більше за все. Більше 300 вікон було вибито в будинках. Деяких там взагалі, можна сказати, одною стороною жодних вікон не лишилося. Більшість вибитих – це були старі дерев'яні вікна. Зараз ставляться нові з новим коефіцієнтом сучасним 0,93. Це найсучасніші вікна. Вони найбільше неефективні, хто там, от вони от так от виглядають. Ремонтуватимуть пошкоджене ліфтове обладнання в одному з будинків. Також проводиться обстеження покрівлі. У разі ушкоджень звертайтесь до Департаменту з питань самоорганізації населення. Адреса – Воскресенська, 21А. Можуть заряджати до 20 гаджетів та рацій одночасно. З початку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери створюють павербанки для захисників. За основу слугує ящик для патронів. Їх зазвичай дають самі військові. Зовнішній акумулятор заряджається від розетки автомобіля, а також сонячної панелі. Всі інші комплектуючі винахідники купують власним коштом та за донати. Попит на потужні пристрої серед військових чималий, тож чим більше донатів, тим швидше волонтери зберуть нові потужні польові павербанки. Як з нуля виробляють зарядні пристрої для військових. Двері майстерні волонтери відкрили для нашої Анастасії Вільхової. Його можна кидати, його можна пинати, він може стояти на вулиці, в окопі, під дощем. Ідея створення павербанків, що дають живлення напередку, належить пану Ігорю. Він за освітою – електрик. Побачив, як у хлопців організована схема підзарядки всяких пристроїв, це просто, ну, просто побачив, що у них це валяється акумулятор, якось дроти, там, тройники, оце так от землі, все отак от. Ну, я зрозумів, що треба якось це
організувати. Аби було надійніше, павер схований в ящику для боєприпасів. Їх майстрам на всі руки присилають військовослужбовці. Потім короб фарбують та приводять до ладу. Змінюємо фурнітуру, ми обробляємо силиконом всі щелі, щоб він не пропускав вологу. Додаємо кілька деталей, як обмежувач, газліфт, поличка для девайсів, де їх можна положити, коли це все стоїть десь в бліндажі чи в окопі. От, перегородку, щоб відділити відсік з електронікою. Аби позначити, що це пристрій живлення, через трафарет малюють ступеневість заряду. Що ми тут? В основі павербанку – автомобільний акумулятор. Додатково докуповують плату з USB-виходами для зарядки, перетворювач, індикатори, контролер, реклами та зарядні модулі. Всі компоненти ми стараємося брати заводські, такі, щоб їх можна було потім швидко замінити, купивши новий там десь на базарі, в магазині, чи просто передавши хлопцям через волонтерів. Є у нас зарядне, це звичайне зарядне автомобільне для свинцевих акумуляторів, через який цей пауербанк можна зарядити. Сама конструкція теж не хитра. Аби військовослужбовцям було простіше розібратися, на кожному ящику малюють схему. З акумуляторної батареї енергія перенаправляється в двох напрямках. Коли станція живлення готова, відправляють на передок. На нулі павербанки для військових стали справжнім спасінням, діляться волонтери. Вони заряджають свої рації, вони заряджають свої квадрокоптери. Один раз дзвонив чувак і каже, щось я побритися не можу. Ми почали думати, чи може він не може побритися. Колись дзвонять, кажуть, ми благодаря вашій штуці збили вертольот. Ми зарядили свій квадрокоптер, злетіли і побачили, що ми можемо у нього. І говорить, якщо б не вона, ми б його не збили. За півроку роботи наші хлопці-винахідники змайстрували майже сотню таких павербанків. Один військовий девайс обходиться приблизно в 7 тисяч гривень. Ваша гривня в загальній банці не буде зайвою. Допомогти хлопцям зі світлом напередку можна за реквізитами, що ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На крок ближче до знищення ворога. Турецька «Байкар Макіна» випробувала реактивний безпілотник-винищувач «Казілільма» з двигуном від української компанії «Мотор Січ». Перший повноцінний політ «Байрактару» пройшов успішно, повідомляє прес-служба компанії. Бойова машина може нести 1500 кілограмів навантаження, а його швидкість – 900 кілометрів на годину. Дальність польоту безпілотника – 930 кілометрів протягом 5 годин поспіль. А ще він може знищувати ціль на висоті понад 10 кілометрів. Не курсуватиме кілька днів. Роботу електротранспорту Дніпра примусово зупинили до 26 січня. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Все через дефіцит потужності в енергосистемі і доведені ліміти енергоспоживання для Дніпропетровщини. Вони забезпечують лише половину потреб регіону. У транспортному відомстві наголосили, міська влада докладає всіх зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями, а також активно співпрацює з приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. Поки на лінію знов не вийдуть тролейбуси та трамваї. У день перевозять пасажирів, вночі лагодять інфраструктуру. Працівники метрополітену працюють цілодобово, аби дніпряни їздили з комфортом. Щодня стежать за станом тунелів, відкачують воду. Роблять це навіть за відключення світла, адже мають резервне живлення. Для співробітників дніпровського електротранспорту діє комфортний гуртожиток. Тут модернізували санвузол та реконструювали теплопункт. Тут взагалі мешкає 120 людей, всього 62 кімнати, 4-поверхова будівля. Встановлені бойлери великої міськості, тобто два бойлери по одному кубу, які дозволяють мешканцям постійно мати гарячу воду незалежно від сезону. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і не перемикайте. Після новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим.